Дорогі трипулянці, гості нашого славного міста, я радий вітати вас на нашій княжій Теребовлянській, Богом навданій землі. Протягом століття Теребовля була, є і буде центром світу для усіх, хто тут народжується та робить свої перші життєві кроки, затишним пристанищем для тих, чиї очі втомилися від миготіння великих міст, а рухи повільнилися через прожиті десятиліття. Для кожного, хто пов'язав із нею свої щоденні турботи і мрії, вона є вірною супутницею та навіть більше розрадою, тією музою, що буде уранці до активних справ, а ввечері мовчки супроводжує додому після важкого робочого дня, зайторкаючись вітром чола і знімаючи тому. Про своє місто можна говорити багато, але справжня любов пізнається не стільки у словах, як у дії, допомозі, щоденній, натхненній та спільній праці. Адже від нас з вами залежить, якою Теребовлю знатимуть нащадки, яке обличчя вона матиме на наступні десятиліття, чи буде красивою та успішною, чи не посіріє, не загубиться, не втратить своєї чарівності. Останніми роками ми докладаємо максимум зусиль, щоб зберегти її історичне обличчя, але в той же час додати сучасного шарму, щоб була привабливою для різних поколінь. Дітям пропонували яскраві емоції на ривах майданчика, молоді цікаві зустрічі та заходи, статичні скверики для усіх, хто бажає відпочити, набратися сил та наснаги.